Сотні зруйнованих будинків, тисячі понівечених доль, десятки розділених родин. Майже два роки Україна та українці борються за право жити у вільній країні. Довга доба – фільм-документ про сучасну історію України. Він створений з 12 тисяч історій українців. Кожен кадр у стрічці відзнятий українцями на їхні гаджети. Це фільм про життя та виживання, спротив і єдність. Та відважні вчинки українців. Спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонним забором багатьох містах. Фільм «Довга доба» у день вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні показали у Мукачівському кінотеатрі «Скала». У залі немає вільного місця. Сотні мукачівців прийшли до кінотеатру, аби на великих екранах побачити історії героїзму українців, які ті фільмували на мобільні телефони. Покази по всій Україні безкоштовні проходять під гаслом «Зроби донат, врятуй життя захисника». Ми чекали на цей фільм півтора року із сім'єю Жуків, Оленою Тер, про Романа. Фільм дивовижний. Сьогодні фільм говорить про... Це не фільм, це ж набагато більше, ніж фільм. На жаль, всі мають розуміти і знати, що довга доба триває. І це найгірше, що є сьогодні. На щастя, можливо, кожен українець і не тільки весь світ зрозуміє, що таке любити, що таке кохати, що таке жити. І наскільки вміло Алан Бадоєв і його команда змогли показати життя українців, чудових українців. Це неймовірно. Отримавши безкоштовний квиток на кінопоказ «Довга доба», кожен українець мав змогу зробити донат. Уся сума зібраних донатів від кінопоказу буде спрямована на лікування важкопоранених військових. «Довга доба» – стрічка, яка торкнулася серця кожного, хто її переглянув. Після фільму в мене було вийти і поцілувати землю Мукачева, що ми це не відчули, ми це не побачили, і дуже вдячні Богу, що ми тут живемо, що ми не знали, що тут таке оце страхіття, яке ми бачили зараз в цьому фільмі. Ну і було дуже важко бачити своїх знайомих, яких вже нема. Якщо б ми дивилися, коли вже перемога, було б легше. Люди мають розуміти, що ще йде війна. Ми сьогодні прийшли частиною Станиці, тому що наша Станиця знала Романа Жука, і, ну, він був другом пластунів. І, власне, фото, які є у нас на офіційних сторінках, це ті, які робив він колись. Діти ці ще тоді були менші, трошки років на три. От, деякі були зовсім маленькі, але, власне, ну, то він залишив для нас таку пам'ять. І ми сьогодні прийшли, щоб вшанувати пам'ять його і те, що він зробив, власне. Ми разом його супроводжували краще життя. Ну, емоції дуже важкі. Зараз дуже просто. Вони дають дуже багато зрозуміти і побачити те, що, можливо, ми не бачили. Те, що українцям в майбутньому, коли ця війна закінчиться, є багато людей, які ще не вірять в те, що в нас тут триває, і ці кадри, які зняли, то вони будуть дуже потрібні. Історія сім'ї засновника ініціативи «Чисто-де» полеглого захисника із Мукачева Романа Жука увійшла до документального фільму Алана Бадоєва. Та Роман і його дружина Олена разом дбали про Вільшанське водосховище, мріяли та діяли. Здійснюйте мрію вчасно, будь ласка. Не запам'ятовуйте наших імен. Хочемо, щоб ви запам'ятали чи прониклися саме нашою ідеєю. Я знайду звели, і змогу великий казан і розкладу кого. Хоч що лишніше. Everything's on by the way. Роман пішов на війну добровольцем, захищав родину та рідну землю. Війна забрала захисника з обіймів коханої.